Трьох поранених з АТО вночі доправили до Дніпропетровської обласної лікарні Мечникова. Усі у тяжкому стані 27-річному Володимиру під Авдіївкою ворожа куля влучила у вухо, пройшла через голову та вийшла крізь потилицю. Мікрохірурги готують бійця до операції, щоб урятувати йому слух. На ранок уже став самостійно дихати. І 34-річний роман він зазнав в ато не бойового, але вкрай складного поранення. Боєць втратив кисть і має важкі ушкодження живота та грудей. Також медики рятують 23 трирічні. О, Андрія, що потрапив під мінометний обстріл біля опитного? У нього численні осколки в животі і зрішечена рука. Нині його готують до операції. Лікарі вірять, усіх хлопців вилікують.